Демонтували. У столиці прибрали пам'ятник радянського льотчика Валерія Чкалова. Як усе відбувалося, бачила наша кореспондентка Софія Норенко. Вона зараз із нами наживо. Софія, чи все було спокійно і як до демонтажу монумента поставилися мешканці Києва? Віталій, ну що ж, нарешті сьогодні це сталося. Демонтували пам'ятник радянському льотчику Валерію Чкалову. На це рішення дуже довго чекали, оскільки тут була вже ускладнена процедура. Сам пам'ятник, він входив як до історичної спадщини України, тож його знесення мала затвердити спеціальна рада у Міністерстві культури та інформаційної політики. І попри те, що міська рада неодноразово туди зверталася, лише ось цей понеділок вже нарешті вони зібралися і таки прийняли рішення, що потрібно демонтувати цей пам'ятник, а також пам'ятник Ватутіну, який будуть демонтовувати вже завтра. Ось. І, звичайно, більшість киян до цього рішення вони поставилися дуже добре, навіть коли вже остаточно демонтували пам'ятник, це рішення таке і цю дію прийняли оплесками. Як це все було? Давайте послухаємо. І, зокрема, які варіанти у киян, кого ж тут можна поставити замість радянського льотчика? Нашим героям, які зараз боронять нашу землю. Кого ж із письменників? Бо це письменник. Тут це роліт ще із 30-х років. Там весь обвішаний письменницькими дошками. Напевно, будь-якого історичного, культурного українського діяча, який дійсно заслуговує увагу, який безпосередньо пов'язаний з Києвом. Проте без шкодування з цього демонтажу не обійшлось і без обурень киян. Сюди прийшла безпосередньо одна жінка, яка дуже обурилася цим рішенням, навіть просила в комунальників забрати таку визначну спадщину до себе, додому. Проте, звісно, їй відмовили, як зауважили, знову ж таки, і представники благоустрою, комунальники та представники міської ради, що зараз усі ці пам'ятники, які демонтують, їх збирають та будуть відправляти до спеціальних створених музеїв саме ось цієї радянської спадщини, про яких вже будуть розповідати про те, як Росія впродовж років нищила і українську культуру, і взагалі український народ. А ось як це все відбувалося, давайте подивимось та послухаємо. Давайте я його домой заберу, поставлю вдома. Його в музей везуть, я вам так скажу. Музей? А, ну тоді ладно. А чого проти? Почему? Розкажи. Потому що це історія. Тому що ви готові все зламати, все уничтожити. Ага. А у мене ребенок, він должен пам'ятати всю історію, а не ту, яку ви придумали. Хто такий Чкалов? Розкажіть. Хто такий Чкалов? Льотчик. Что? Какой льотчик? Великий льотчик, который сбил энное количество самолетов. Хорошо? И какая разница, чею? Ну, ось так реагують деякі кияни, проте, звісно, тішить те, що і навіть поки тут ми очікували би передати вам цю інформацію, ми бачили, що люди, які мешкають безпосередньо в цьому районі столиці, проходили повз, і на їхніх обличчях були посмішки, тож все-таки більшість підтримує. Маю до тебе, Віталію, запитання, чи підтримуєш ти такі рішення місцевої влади, чи, можливо, навпаки, за деякими пам'ятниками радянської культури ти би б сумував? Ну, я хоч і порівняно з тобою дарую продукт радянської культури і епохи, але точно не сумуватиму за Чкаловим, за Пушкіним і за іншими апологетами руського міра або радянської доби. Ну, їм місце там, де їм місце. Вирішив в музеї тоталітарного минулого, а з пам'ятниками ми самі розберемося і визначимо, хто там на цих місцях має стояти. Ну, точно не російські чи радянські діячі. Дякую, Софійко, за цю розповідь. Софія Норенко була з нами, розповіла про те, як знімали пам'ятник російському радянському льотчику Чкалову, а завтра очікуємо ще демонтажу пам'ятника Ватутіну, генералу Ватутіну, який теж поїде до музею тоталітарного минулого.